зона пам'яті. Тут духовна, а там будуть топіарії, фонтан, криниця щастя, а ще літня сцена і кінотеатр, дитячий майданчик та шаховий клуб. Проєкт реконструкції парку Перемоги втілюється спільними зусиллями всієї громади, без залучення державних коштів. Відлік культурного піднесення новобогданівці ведуть з 2015 року, коли у активістів народилася ідея спочатку відновити місцеву пам'ятку, а далі й обладнати в центрі села сучасний парк відпочинку. Максим Корнієнко викликав цю думку і спільно з сільською громадською організацією написав грантовий краундфандинговий проєкт. Його бюджет сягнув захмарної суми – 800 тисяч гривень, але головна проблема була навіть не в грошах. Согласно проєкту, исполнителем работ являются жители села Новобогдановка. И нам задавали вопрос, как в наше время жители будут выполнять эту работу бесплатно. Но мы уверены были в наших жителях, что они поддержат этот проект и работы все-таки выполнят на добровольных началах. Фонд повірив ініціативним селянам і виділив восьму частину суми. Допомогли коштами і підприємці району й області. Це дало початок роботам на місці майбутнього культурного центру, за які взялися всі гуртом. А ще й новим ідеям. У акціях «Подарунковий пакет», «Дерево від родини», «Шкільний зелений патруль» та інших брали участь і дорослі, і найменші. Я загрібав листя, переносив їх, ми їх палили. Місцеві жартують, що заразилися вірусом добрих справ. Десятикласниця Анна Манзяк також потрапила під його вплив. Побачивши нову урну, яку власноруч зробив сусід, дівчина вирішила, старенька автобусна зупинка має стати окрасою на їхньому кутку. То вони приходять одного разу додому та кажуть до мене: «Ма, розумієш, диви, урну поставили возле зупинки, а зупинка стоїть така». Я кажу: «Доць, ну що, все, що можу, дам 100 гривень, все в твоїх руках». Вечором приїжджаю, у мене лежить 1000 гривень. І вона пройшлася по селі, вона зібрала, люди допомогли, дуже вдячна людям. Відновлення й інших зупинок, а також ремонт сільського клубу, обладнання для улюбленої школи, арт-проєкт, а головне – створення соціального підприємства у найближчих планах новобогданівців. Вони впевнені, разом їм усе під силу. Скільки планів, скільки амбіцій, я пам'ятаю, якого розголосу набулася зупинка, і коментували, і в інтернет-мережах досліджували. Ну, дійсно, такого ще в нас не було. Отож, давайте поговоримо з самими людьми, які роблять разом, які надихають, і які невпинно не припиняють щось створювати. Далі цікава розмова з ранковими гостями. Дозвольте, я представлю, хто до нас завітав цього ранку. Катерина Колесніченко, художній керівник клубу, та Максим Корнієнко, громадський діяч. Доброго ранку, дякую, що приїхали до нас, що завітали. Мали змогу спостерігати вас в сюжеті, отож бачимо, що планів багато, вже багато чого вдалося вам створити. Попереду ще дуже багато, про це поговоримо трішечки згодом, пізніше. А зараз хотілося б зупинитися на ще одному вашому досягненні, який ви створили – будинок культури. Я не буду на цьому я зупиняюся, передаю слово вам, розказуйте і хизуйтесь, тому що дійсно є про що поговорити. Вам слово. Наш будинок культури – це дуже така важлива організація у нашому селі, я вважаю. Тому що в будинку культури займаються діти, більшість дітей села, які взагалі мешкають, займаються у нашому будинку культури. На жаль, зараз трошки взимку важко це все зробити, тому що холодно, але в нас є гарна школа, яка нам в цьому допомагає. На зимний період ми переходимо займатися туди, там в нас є опалення, там діти приходять, там тепло. Ось. А на весну, і на літо, і половину осені ми завжди проводимо в будинку культури, всі дуже люблять там знаходитися. Діти приходять завжди на заняття зарані, будемо так говорити. А старші учні завжди залишаються після занять, ми ще там розмовляємо, тобто у нас там свій такий, будемо називати це теж хаб, ось, в якому старші діти, ну, тобто це 10-11 клас, ми просто проводимо там гарно час, спілкуємося, вони мені розповідають, як вони провели день і всяке таке інше. Слухайте, ну це не просто так, знаєте, як, наприклад, якась там секція, прийшли, потанцювали і пішли, а якщо діти залишаються, якщо вони не хочуть йти, це говорить про дещо більше, да? Що це не просто так, розійшлися і забули. Як виникла така ідея взагалі? От надихнути, створити такий майданчик, скажімо, простір, хаб для того, щоб діти не хотіли навіть повертатися додому. Ну, взагалі, в мене ця ідея виникла ще, коли я навчалася в школі.
Ось у ці старші дівчата, ми з ними дуже тісно спілкувалися. Ну як вони молодші за мене на декілька років, але все ж ми з ними дуже добре спілкувалися. Ось я їм просто запропонувала: дівчата, чого сидіти вдома? Давайте, можливо, ми зберемося та вивчимо якийсь танець, станцюємо його на концерті, покажемо. Ми ж можемо, чому? Ви ж займалися раніше. Ось, і ми зібралися так одного разу, і з тих пір вони більше від мене не відходили. Вже пройшло майже 4 роки, як ми з ними займаємося. Вони дуже, у нас дуже такий гарний колектив, ось, особливо старші. Про малих також багато є чого сказати. Діти, які самі йдуть на заняття, які кажуть своїм батькам, нагадують, що ось, мама, сьогодні в мене репетиція, там, відведи мене, будь ласка. Або самі приходять. Або буває таке, що я їм кажу, що ось репетиція закінчилася, але вони все одно не спішать додому. Ось, хочуть залишатися. Вони приходять, ми з ними спілкуємось. Вони ще з дверей заходять і говорять: Катерина Сергіївна, у мене там в школі там те-то. Тобто, у нас дуже така душевна атмосфера. Ось, я вважаю, це дуже важливо. Тобто, ми займаємося танцями, це теж є, ну, невідкладною частиною, основною частиною, будемо так казати, але душевно те, що діти хочуть приходити, те, що батьки їх не змушують, те, що вони самі це роблять, це дуже важливо, я вважаю, тому, ну, така атмосфера в нас дуже гарна. Ну, я би хотів би додати, що Катюша ту всю роботу робить на добровольних началах уже багато років. Вона у нас, кстати, є студенткою кораблестроїтельного інституту. Вот, и вот параллельно вот ведет такую вот деятельность, за что ей огромное спасибо. Это наше солнышко, это наша радость, мы ее все любим, все ее уважают, ценят. Як ви все встигаєте? Тому що бути студентом нелегко. Потрібно до пар готуватися, лекції, іспити і ще й робити отаку творчу добровільну роботу. Поділіться секретом, як ви все встигаєте. Ну, ви знаєте, найбільше часу відбирає, мабуть, поїздки. А так, взагалі, ну, в цьому нічого важкого нема, тим більше ночі довгі, готуватися можна і вночі. А на репетиціях я просто відпочиваю, тобто я можу зайти додому поїсти і вже одразу піти на репетиції, і це буде для мене просто як відпочинок, потім повернутися додому і знову сідати за комп'ютер і робити якісь свої там, готуватися до пар чи до занять. Тобто, так корисно проводити свій вільний час, відпочиваєте так, від так. пар. Ну, знаєте, як відпочинок, найкращий відпочинок – це зміна діяльності. Угу. Ось так відбувається зміна діяльності, і тому я вважаю, що це, ну, не дуже, будемо так казати, напряжно, і навпаки мені це подобається, особливо влітку, особливо влітку. А от чи плануєте зараз, ну от взимку, да, виникають проблеми там займатися, чи плануєте щось зробити, щоб все ж не бігати? Так, у нас є одна мрія – це танцювальний клас. Угу. Окремий свій, з дзеркалами, зі станками. А головне, щоб це було таке приміщення, яке можна нагріти. Тобто, щоб діти приходили, і я знала, що вони не мерзнуть. Угу. Тому що дуже важко там, ну, спочатку розігріти дітей, а потім, коли танцюєте якісь повільні танці, то, звісно, це все остиває, і діти потім хворіють, і це, ну, дуже так, ну, неприємно насправді. Ось, тому хотілося б своє, так, це приміщення в нас є, але в нас потрібно його обладнати. Ось, ну, це така наша мрія. Ми сподіваємося, що це в майбутньому збудеться дуже швидко. Ось, і тоді в нас і взимку буде безперервна робота, і все буде класно. Катечка, що таке зміє? Чи готуєте щось до 8 березня? Я думаю, що безумовно, так? Зараз ми готуємося до 8 березня, воно буде святковий концерт. Ось, наша вчителька по вокалу займається з дітьми вдома. У себе, тобто приймає їх у себе вдома, вони там займаються. І є в нас таке невеличке приміщення, де займається наш вокально-інструментальний ансамбль. І всі, хто в нас вокалісти, всі приходять туди репетирувати, тому що там більш тепліше. Ось, ну, не набагато, звісно, але тепліше. Готуємося. Дуже буде такий, я думаю, буде хороший концерт. Буде виступати наша Вія, будуть виступати всі. Дуже ми вдячні всім, хто приймає участь у наших концертах, тому що у нас дуже багато таких, що вже сімейні дівчата є, тобто по двоє дітей. Є такі, що повиходили заміж за військових і виїхали звідси там до Очакова або ще колись, але все одно приїжджають, все одно виступають, підтримують нас, всі їх дуже люблять. Ось, також ми завжди підтримуємо тим, хто хоче, ну, просто показати якийсь свій талант. Тобто, наприклад, прийшла жінка і каже, я написала вірш, ну, можна я там зачитаю, чи там ще щось. Слухайте, ми прослуховуємо і тоді вже, звісно, ну, даємо їм таку змогу показати себе, показати свою творчість. Чому ні? Ми ж будинок культури, ми маємо розвивати культуру.
Це так, руки не опускають, ну, що колись таку погоду. Сільський клуб був пусткою, а сьогодні там вирує життя. Максим, хотілося б звернутися до вас. От я хочу процитувати наш сюжет, його початок. Тут буде топіарій, тут майданчик, тут зупинка, тут клуб, стільки натхнення, стільки ідей. Поділіться ще от найближчими планами, проектами, які ви плануєте втілювати в життя. Я знаю, що вони у вас є 100%. Да, ну, даст Бог, в этом году мы все-таки завершим наш проект «Реконструкция и модернизация парка Победы в селе Новобогдановка». И уже мы сейчас начали работать над следующим проектом. Это создание агропромышленной школы. Ну, рассказывайте, что вы маете на мысли. В чем смысл этой школы? Значит, в этой школе будут предусмотрены модули. Модуль растениеводства, модуль биоинженерии, то есть это микроклональное размножение, это на сегодняшний день очень актуально. И, естественно, будет модуль практикум по переработке сельскохозяйственной продукции. В данном случае мы хотим запустить именно выпечка хлеба, производство макаронных изделий, ну, давать практикумы, кондитерских изделий и так далее и тому подобное. На сегодняшний день мы уже начали писать грантовый проект в этом направлении. Есть у нас уже, в принципе, партнер. Опять-таки, это выступает у нас фонд «Родина не читала», вы уже о нем слышали, да? Вот это наш такой основной постоянный партнер последних два года. И вот надеюсь, что в этом году мы все-таки запустим этот проект. Аудитория, значит, будет направлена на школьников, а также мы еще хотим сделать отдельный модуль для садоводов, любителей. То есть там будут мастер-классы по прививке, по размножению посадочного материала. Ну вот, надеюсь, у нас это все получится, и вы приїдьте к нам в гості і посмотрите на цей проект. Ми першими, напевно, будемо, так, тому що дійсно цікаво, плани масштабні, плани грандіозні, це, напевно, те, чого не вистачає. От, от такого агророзвитку, дійсно. Ну, слухайте, ну ви молодці, ви кажете, що вже ви плануєте, що в цьому році запустити. Тобто вже справа пішла, вам допомагають, вже на етапі ви. Да, да. На якому ви етапі? На етапі розробки самого проєкту. Проєкту. Тобто ви, хто вам допомагає? От, от хто займається цим проєктуванням? Це от, хто... наш актив, у нас Це унікальна громадська організація «Крок в майбутнє». Значить, її географія розпространяється на території села Новобогдановки. Цю організацію вже 8 років. Вона реалізувала вже 5 успішних проєктів. Основав цю організацію унікальний людина. Це мій друг-єдиномислянник Маймур Оксана. Она является заведующим детским садиком. Кстати, в свое время она и реанимировала этот садик благодаря вот грантовой поддержке. Вот. И поэтому вот мы собираемся активом вот нашим местным, обсуждаем, каждый выносит свои идеи, предложения. И это все воедино. Хочу сказати, ось де зібралися усі активісти, і садочок реконструювали, і будинок культури відкрили, там щось планують, якісь заходи роблять. І ось знову якісь плани, якісь, ну, дійсно круто, слухати, не опускайте руки, навіть через погоду. Кстати, зараз, ну, ми в своє время хотіли немножко глобалізувати нашу общественную організацію, щоб географія її була, ну, розпространялась не на одно село. Ну, все-таки ми пішли другим путем, то есть ми вирішили клонуватися. То есть на сегодняшний день у нас в Рацаде появились группа активистов, которые, в принципе, согласились создать свою общественную организацию, которая будет вести свою деятельность на территории села Рацад. И есть у нас вот сейчас тоже вот еще одна группа активистов, это в селе Заречное. Кстати, мы бы хотели с вами поделиться радостью, наша рацадовская семья уже стала намного больше. То есть в рамках децентрализации мы уже объединенная территориальная громада, и в нее входит уже 6 сел. Мы вас питаем. Поэтому наша задача как можно больше создать общественных организаций, это и контроль местной власти, это и участие в процессах управления, да, органов местного самоуправления, и, естественно, на привлечение инвестиций, грантов и так далее. То есть только вот таким образом мы сможем в сжатые короткие сроки создать вот такие вот комфортные для жизни села. Слухайте, як круто, сижу, слухаю, просто неймовірно. Нічого собі. От дійсно такі проекти, такі плани, я вам кстати, вот я извиняюсь, смотрите, вот такі вновь создані організації, вони вже пишуть проекти.
Я думаю, вы с ними в ближайшее время познакомитесь с этими нашими другими активистами. На самом деле, что это за проекты? Хотя бы приоткрыть, чтобы мы разумели. Ну, в Рацаге планируют, значит, создать фитнес-клуб. Вау. Но именно в таком направлении, чтобы мама с ребенком могла туда прийти, и там будет зона отдельно для детей. Слухайте, круто. В Заречном вторая группа активистов, они хотят там пойти по благоустройству, сделать сквер. Я переконана, що у вас вдасться, тому що коли люди об'єднуються з однією спільною, отакою доброю, позитивною ідеєю, обов'язково все вдасться. Тим більше я це бачу по ваших очах. Я вам хочу подякувати за те, що ви робите гарну справу, вам, Катерину, за те, що ви такий вболівальник, натхненник на добровільних засадах, а робите таку корисну справу. Дозвольте, я нагадаю, що цього ранку до нас завітали Катерина Колісніченко, художній керівник клубу, та Максим Корнієнко, громадський діяч. Це ці люди, які роблять наше життя краще. І добрішим, і позитивнішим. Я вам дякую, гарного вам продовження дня. Ми чекаємо на ваші проекти, на ваші результати, будемо відслідковувати і ще, безумовно, вас запрошувати до нашої студії. Тому що подивитися є на що, і поговорити так само є про що.